Представники Федерації дзюдо Дніпропетровської області зібралися на підсумкову конференцію. Це непосередньо праця між керівництвом України Федерації і керівниками по регіону. У нас плотна праця, плодотворна. І саме головне – це перспективний труд. Багато молодих спортсменів, незважаючи на ковід і незважаючи на війну, праця продовжується. На посаду президента Федерації дзюдо Дніпропетровської області балотувався один кандидат – Григорій Король. Він очолював організацію попередні роки. Голосуємо, підтримуємо. Доброго дня. Підтримати нема, рішення прийнято одноголосно. Підтримав новообраного очільника і президент Федерації дзюдо України Михайло Кошляк, для якого дніпровська організація є рідною. Йому спільство довірило продовжувати керувати дзюдо Дніпропетровської області. Я розраховую на плодотворний труд, на нововведення, які вони запланували на дальнішу працю. Головна мета на найближчі 4 роки – підготувати представників на наступні Олімпійські ігри та все ж отримати золото, розповідає новообраний президент Федерації дзюдо області Григорій Король. Плани на майбутнє – працювати. Головне, я все-таки думаю, що наша федерація буде перше розвивати спорт, починаючи з дитячого. Це ми будемо розвивати подальшому дитячу лігу дзюдо. Ми будемо розвивати спорт вищих досягнень. На конференції голосували за зміни до статуту. Зокрема, зменшили термін повноваження президента Федерації дзюдо області, розширили склад органів управління та змінили вік членства в федерації з 18 до 14 років. В першу чергу зміни стосуються олімпійських циклів діяльності, тобто в нас органи управління нашої федерації вибирались на 5 років, тепер на 4 роки. Та розширена кількість керівних органів, тобто директора введені спеціалізовані щодо розвитку дитячого дзюдо в регіоні та ветеранської підтримки ветеранського спорту. Новообрана команда Федерації дзюдо області вже розпочала активну роботу. Провела чемпіонат області з дзюдо. А на 6 вересня заплановано майстер-клас зірки світового дзюдо Дарії Білодід. Антоніна Чайкота, Руслан Герасименко, Open News, телеканал «Відкритий».